Ганчірку взяла? Взяла. А ти маючий засіб взяла? Все взяла. І навіть запасне, бо хтось обов'язково забуде. 100% не всі ж такі відповідальні, як ми з тобою. То що, чекатимемо всіх, чи підемо самі, щоб швидше піти додому? Ой, давай почекаємо. Вони ж нічого не знають, що такого не роблять. І не кажи, усіх потрібно контролювати. Дійсно, це ж не ми з тобою. Зараз прийдемо, а Ліза з Вікою вже там. От побачиш. Та й теж у цьому впевнена. Вони ж відмінниці. І улюбленці наші класні керівнички. І активістки нашої школи. І найкращі художні самодіяльності. І лідери шкільного руху. І добре, що моя подружка саме ти. А моя саме ти. Тарина, те, що ти моя молодша сестра, і те, що мені не було на кого тебе залишити, не означає, що ти можеш сісти мені на голову. Одним словом, ти мене зрозуміла, тримаєшся поруч. І ні кроку від мене. Ну, ти зрозуміла? Ти це вже говорив. А ти слухай і не перебивай старших, бо виростеш. Тоді узнаєш. Ну, ти зрозуміла. Ми вже думали без вас починати. Так, доки вас дочекаюся, ти в школу зачиниться. Ми летіли як могли. І ми з сестрою. То кажіть, що робити, ми зараз швиденько все зробимо. І ми з сестрою. І що, ця малявка нам чимось допоможе? Я думаю, що ми з нею ще будемо нянчитись. Та чого ви, дівчата, ми по черзі приглянемо. Так, не кинемо ж Богдана. Мені нянька не потрібна, якщо ви впоратись, то і ми з сестрою. Ще нічого не робила, а ви мене вже заганяли. Я теж так втомилась, ніг не відчуваю. І ми з сестрою. Мені все зрозуміло. Ви займаєтеся вікнами, ми – сходами. А Богдан сестру підмітає і виносить сміття. Чому ми сестрою підмітаємо і сміття? Давайте нам вікна. Так, і ми знаємо, як це робити. Хочете, беріть сходи. Сходи? Сходи наші. Ми знаємо, що тут робити. А може? Не що потрібно, бо знала, що ніхто не принесе. І все це лише тому, що ви вискочки. Так, і хочете бути кращими у школі, а ми звичайні. І ми з сестрою. А може? Не заважай! Ви швидко впорались. Молодці. Ми так старались, так старались. Ви ж знаєте, які ми відповідальні. І завжди такі були. Ви тільки погляньте, як все блищить, сяє. І це все зробили ми, усі ми. І ми з сестрою. Угу.